Всім привіт! Сьогодні готую дуже швидку вечерю. Для цього нам понадобиться сало, десь 150-200 грам. У мене свіже, можливо, в когось є консервоване. Я його підсолила і підперчила. Дві цибулини і 13-14, хто вже як розчитує на кількість осіб, картоплин. Картоплю я виймила з кожурою під краном, гарненько помила, і, до речі, потрібно, щоб будуть зубочистки. Тому ми сьогодні будемо робити такі кораблики. Вижу, зараз я цибулю, що була у мене. Ставлю свої кораблики в духовку на 180 градусів, напевно, що 40 хвилин. Поки картошечка готується, приготовимо салатик із бурячка. Зараз я натру бурячок на міленьку терочку. Тут у мене є три чорносливчика поріжемо. Поріжемо ось таких пару кусочків грецького горішка, два часничка і майонезом приправимо. Сіль, перець. Так, натираємо бурячок. Все, накрила я стіл, таки приготувала таку вечерю, швидку, смачну і недорогу. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося і всім па-па-па-па!